Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як замінити батарею та вентилятор на ноутбуці HP 14 BK. Для цього нам знадобляться викрутка з хрестоподібним наконечником, плоска викрутка, пінцет та нові компоненти, батарея і вентилятор. Перш ніж почати, переконайтеся, що ноутбук вимкнений і відключений від живлення. Першим кроком є зняття нижньої кришки. Для цього відкрутіть усі гвинти, які тримають кришку на місці. Зазвичай їх кілька, тому будьте уважні, щоб не втратити. Після зняття кришки ви побачите внутрішні компоненти. Знайдіть батарею, яка зазвичай розташована в одному з кутів. Відключіть її, обережно від'єднавши коннектор. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань. Тепер перейдемо до вентилятора. Він може бути закріплений кількома гвинтами. Відкрутіть їх і обережно витягніть вентилятор. Перед установкою нового вентилятора рекомендується очистити область від пилу. Для цього використовуйте стиснене повітря або м'яку щітку. Після очищення встановіть новий вентилятор на місце, закріпіть його гвинтами. Тепер поверніться до батареї. Встановіть нову батарею, підключивши її до материнської плати. Перед тим, як закрити кришку, перевірте, чи все на місці. Якщо ви не впевнені у своїх силах, ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому. Це зручно і безпечно. Тепер, коли все зібрано, закрийте нижню кришку та закрутіть усі гвинти. Переконайтеся, що все надійно закріплено. Після цього підключіть ноутбук до живлення і увімкніть його. Переконайтеся, що новий вентилятор працює, і ноутбук заряджається. На завершення, якщо ви хочете уникнути зайвих клопотів, ми пропонуємо кошторис перед ремонтом. Це дозволить вам знати, скільки коштуватиме ремонт, перш ніж ви приймете рішення. Тепер ви знаєте, як замінити батарею та вентилятор на HP 14 BK. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.